Нові припутії Брекзиту. До розлучення Британії з ЄС 9 днів, але досі не зрозуміло, чи відбудеться воно взагалі. Тому чому Лондон гальмує справу і як до цього ставляться у Брюсселі, розповість Світлана Чернецька. І знову доля Брекзиту в руках британського парламенту. Саме від депутатів залежить, чи вийде країна з ЄС в останній день жовтня. Втім, вони не квапляться. Спочатку хочуть ухвалити всі необхідні закони, щоб забезпечити безболісне розлучення. Ми всі знаємо, поспішиш, людина смішиш. Але тут йдеться не просто про якийсь пересічний закон, а про політичну перебудову країни. Тож усе має бути зроблено ґрунтовно, а не поквапом. За всім, що відбувається у британському парламенті, пильно стежить уся Європа. Розгубленість у країнах ЄС навіть не приховують. Адже минулого тижня нарешті вдалося укласти угоду з Брекзиту. І здавалося б, кінець цієї епопеї вже близько. Стає дедалі важче зрозуміти, що ж насправді відбувається в Лондоні. Очевидно, уряд не має достатньої підтримки в парламенті. Але ми потребуємо рішення, і якнайшвидше, щоб кожна сторона розуміла, за що бореться. Британії слід бути відповідальнішою. Попри все, ратифікація угоди з Брекзиту в Брюсселі йде повним ходом. Паралельно тривають консультації між країнами щодо перенесення дати виходу. Адже вихідними тут отримали два листи з Лондона. Один з офіційним проханням про відтермінування без підпису прем'єр-міністра, а другий з його підписом про безглуздість чергової зміни дати. Насамперед, ми чекаємо пояснень від Британії щодо наступних кроків. Зі свого боку, ми, звісно, дуже ретельно стежимо за подіями в Лондоні. Тим часом у шотландському суді вирішують, чи законною була тактика прем'єра щодо надсилання двох листів до Брюсселя. Адже технічно він виконав букву закону і попросив відтермінувати Брекзит. Але на ділі схитрив, надіславши листа навздогін із поясненням, що перенесення дати лише нашкодить. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер».